відповідальності. Інспектор з евакуювання Олег Стефаник виписує повідомлення про штраф та прикріплює його на лобове скло автівки, водій якої зупинився на перехресті. Це, за словами інспектора, перешкоджає дорожньому руху. Далі автівку евакуюють на міський штрафмайданчик, що на вулиці Бережанській. Водій автомобіля прийшов через 10 хвилин. Коментувати ситуацію відмовився. Інспектор з евакуювання Олег Стефаник каже, що чоловікові доведеться сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху, а також заплатити за послуги евакуатора та за стоянку на штрафмайданчику. Забрати це орієнтовно десь в районі 1500 гривень. 510 гривень з цього складає штраф за неправильне паркування. Решта – це послуги евакуатора. І якщо, наприклад, сьогодні забирає автомобіль, то 140 гривень. Водій евакуатора Олег, який не захотів називати свого прізвища, розповідає, що за хороших погодних умов евакуація автомобіля триває 2-3 хвилини. Через нерозчищений сніг сьогодні робив це довше. Сьогодні дуже тяжко, буває часом і 5 хвилин, і може більше. Бачите, яка ситуація, що нерозчищений сніг, фактично, і під'їхати дуже тяжко. Інспектор з евакуювання Олег Стефаник розповідає про місця у Тернополі, де водії найчастіше неправильно паркуються. На цій ділянці 3-4 школа, особливо на базарі, але там більше таке переважно за знак 3-3-4 зупинку заборонено. Ну, в принципі, все. І Майдан, площа Героїв Майдану. Мирослава Муквич, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.